Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Ми зараз знаходимося біля нової пошти. Чому? Тому що ви бачили відео, де наш знайомий, заочно друг Куденко Ярослав намагався привласнити собі жезл, міліцейський жезл. І ми вирішили не залишатись осторонь. І ми допомагаємо не тільки звичайним людям, а й поліцейським. Тому сьогодні ми спеціально для Ярослава знайшли не дерев'яний, пластиковий, з підсвіткою на батарейках жезл, який, власне, хочемо їм подарувати. Але оскільки карантин і дуже складно приїхати особисто вручити, ми вирішили скористатися послугами нової пошти і відправити йому цей жезл. Отже, Ярослав Миколаївич, спеціально для вас відправляємо. Користуйтесь і насолоджуйтесь. Добрий день. Хочемо відправити посилочку в Харків. Це я. Так точно. Відправляємо. Куденко Ярослав, Харків 8. Так точно. Відправляємо. Надо найдорожчу упаковочку для цієї речі. Тому що річ дуже цінна. Хто оплачує? Ми оплачуємо. Він поліцейський, в нього гроші немає. Підпишіться, будь ласка. Так, все серйозно. Дякую. Це поки що ваше, але це в цілості і сохранності Ярослава Миколаївича. Добре. Що, дякуємо вам. Будь ласка. Ярослав Миколаївич, чекайте. Ми думаємо, що вам наш подарунок дуже-дуже сподобається. До нових зустрічей.